Одесі правоохоронці викрили наркопритон. Зіллям там торгували шестеро місцевих жительок. Незаконний бізнес жінки розгорнули в приватних будинках одразу за двома адресами. Міліція провела там санкціоновані обшуки та вилучила більше тисячі доз опію, а також гроші понад 40 тисяч гривень. За фактом наразі розпочато кримінальне провадження. Зловмисницям загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна. Была задержана этническая преступная группа в составе 6 человек, у которых в общем объеме было изъято более 1,5 литра готового наркотического вещества от стилированного опия. Также было изъято порядка 40 тысяч гривен, полученных от незаконного сбыта наркотиков.